і звернутися до депутата Шафранського, що очевидно, що доведеться зараз голосувати за таке рішення, хоча б ми не хотіли цього рішення, тому що ми голосували за рішення депутата Дудки. А є подвійна мораль, і ви її всі бачите. Влада погана, але коли нам треба грошей для наших переможних, чи там, де ми перемогли в своїх округах Тернополі чи Кривого, то ми приходимо до тої влади і просимо гроші. Влада, я ж хіба за вас говорю? Якщо за вас, то добре п'ється. Якщо треба визначити День Героїв, і влада його визначає. І в Кам'янках голова обласної державної адміністрації не розповідав, не посипав голову попелом, а просто відкрив зруйнований, знищений там, чи понищений пам'ятник одному з політиків українського націоналізму Ярославу Стецьку. І зробив це, просто зробив. І коли Тернопільська обласна рада ламала копія, бо бачите, знищили меморіальну дошку в Харкові і не підтримали рішення про те, щоб виділити кошти, що так почали збирати з депутатів кошти на відновлення цієї меморіальної дошки, то Львівський міський голова, садовий разом з головою обласної державної адміністрації відрігнували. Це зробили. І Кернець, і Олександр Митовків в Харкові поновили цю дошку. І не розповідали, які вони патріоти. І коли треба визначити День Героїв, і влада це робить, то треба його все одно зіпсувати, бо робить не так, як ми хочемо. Треба зробити так, як сказав фюрер. Розумієте? Бо фюрер сказав 23 травня. І всі маємо Аллах Акбар і робити 23 травня. А коли не по-нашому, то не буде ні по-якому. Бо ми хочемо тільки тої України, де ми будемо панувати, говорять ці панові.